То і власне стандарт ЄС здатні запропонувати відповідь на це питання. І відповідь полягає у тому, що має бути встановлена жорстка адміністративна вертикаль у виконавчій системі влади, тоді як у політиці і бізнесі має бути безумовно демократична свобода і конкуренція. Отже, повернемось до зовнішньої політики. Зараз Україна бачить себе або здобиччю Росії, або небажаною приживалкою ЄС. Але попри зовнішньополітичну ізоляцію, в яку сама себе Україна завела, досі деякі її сусіди визнають міжнародний авторитет України. Ну, зокрема, це Молдова, також це Грузія, це потенційно Азербайджан, це потенційно Білорусь, у якої погіршуються стосунки з Росією. Тому метою зовнішньої політики України має стати активна інтеграція на євразійському просторі за європейськими принципами. І територіальним центром такої інтеграції, цих інтеграційних проєктів і місцем взагалі розташування їх керівних структур цілком логічно має стати Київ. Ну, тому що він і політично, і географічно, і історично є рівновіддаленим від ЄС, від Росії, а також від потенційних східних партнерів, ну, наприклад, Туреччини, яка також може долучитись і, безумовно, має долучитись до цих спільних інтеграційних проєктів. Ну, і, власне, саме таким чином може бути забезпечений певний баланс інтересів між ключовими євразійськими. А тепер, власне, перейдемо до тих інтеграційних технічних завдань, які постають перед ключовими акторами, ключовими учасниками цього процесу. І, ну, по-перше, поговоримо про ЄС. Отже, ЄС, безперечно, зацікавлений бачити своїх сусідів, пострадянські країни, надійними партнерами та такими, які виконують взяті на себе зобов'язання. І для того, щоб це забезпечити, для того, щоб цього досягти, ЄС має згадати про ті інтеграційні принципи балансу інтересів, які укладені в основу його основи. І він має на офіційному рівні чітко і вичерпно ці принципи сформулювати. І, в принципі, тільки цього, вже може бути достатньо для того, щоб відносини між країнами на пострадянському просторі набули зовсім іншої якості. Тому що ані Росія, ані Україна, ані інші країни не матимуть вибору приймати ці принципи чи ні. Бо вони працюють для найбільш розвинених країн, вони довели свою ефективність. Крім того, іншим технічним завданням, яке ми пропонуємо ЄС, це є питання міжнародної технічної допомоги. І саме ось у жовтні 2010 року ЄС зробила вирішальний крок для того, щоб сформувати демократичний державний апарат в Україні. Ну, почала свою діяльність, почала функціонування програма всеосяжної розбудови інституції CIB. Comprehensive Institutional Building. І саме вона, на нашу думку, має стати точкою концентрації усіх європейських і, в принципі, усіх інших міжнародних донорів. І це дасть змогу ЄС нарешті перейти від підтримки, від фінансування непрацюючої системи державного управління, яка несе загрозу безпеки, загрозу стабільності у регіону, до забезпечення, до формування нової якості України як партнера у регіоні і як учасника спільних інтеграційних проєктів. Але для цього ЄС повинен послідовно дотримуватись власних же принципів і вимагати такого ж послідовного дотримання цих принципів від українського уряду.
Тепер технічне завдання для Росії. Ну, Росія, безумовно, є незаперечним лідером на пострадянському просторі. Але нині вона не здатна ефективно реалізувати, ефективно використати ці лідерські позиції. І, власне, для утвердження своєї політичної лінії Росія змушена весь час вдаватись до використання сили. Ну, прикладів вистачає. Це війна в Грузії, це революція в Киргизстані, це газові війни з Україною, це ембарго на імпорт вина з Молдовою, і ще газова війна в Білорусі. Тобто прикладів безліч, навіть там, да, за останні декілька років. Але позиції Росії стали набагато сильніше, і можливості для захисту, для забезпечення її геополітичних інтересів було б набагато більше, якщо б інші пострадянські країни, власне, визнали її лідерство у цьому регіоні. Отже, Росія має легітимізувати свій статус і перетворити силу примусу на авторитет. І перше, що для цього потрібно зробити, це потрібно безумовно визнати незалежність, суверенітет пострадянських країн. І Росія має надавати йому всебічну підтримку і захищати його. Країни ніколи не визнають своїм лідером державу, яка прагне їх знищити. Що зараз і можна говорити, де відбувається на пострадянському просторі. Але Росія, так само як і ЄС, зацікавлена у тому, щоб її сусідами і її партнерами у інтеграційних проєктах були незалежні, сильні, заможні держави. Отже, Росія, умовно кажучи, має перетворитись з Радянського Союзу на Європейський. І вона має застосовувати не зброю та газ для того, щоб повернути пострадянські країни до своєї зони впливу, а навпаки, країни мають конкурувати між собою за участь у інтеграційних проєктах з Росією і мають готувати себе до цих проєктів і до інтеграції з Росією, ну саме так, як це вже довгий час відбувається з ЄС. Отже, але для всього цього, для виконання своєї такої глобальної геополітичної місії, Росія не може працювати ізольована. І вона потребує партнерства, потребує співпраці тісної, ну не тільки з потенційними лідерами, як Китай, як Індія, як Бразилія, але і із тими якби, провідними учасниками геополітичних процесів, які є зараз. Ну, безумовно, це США і це ЄС. Але партнерство з ними, Росії, неможливо, якщо Росія не буде дотримуватись демократичних принципів врядування всередині себе. І, власне, тому недотримання цих принципів зараз вже шкодить геополітичним інтересам Росії. І тільки реформування державних інституцій, які в Росії також продовжують функціонувати за радянськими принципами, зможе забезпечити дотримання цих принципів і зможе забезпечити і економічний розвиток, і політичну стабільність, якої прагне Росія. А тепер технічні завдання для України. Власне, прийняття європейських стандартів у внутрішній і зовнішній політиці – це запорука європейської України та її заможності і її активної ролі, її активної участі у інтеграційних процесах на євразійському просторі. Вважаючи на це ще одного напрямку державної політики, поміж інших, європейська інтеграція має перетворитись на рамку, в якій здійснюються усі реформи. Ну, не може бути реформою, яка не включена у зобов'язання України за майбутньою угодою про асоціацію. І не може бути жодних протиріч між українськими зобов'язаннями і реформами, які проводить влада.